Diz, tá com minha, vou show isso depois de. Скільки там уже? Йо-моє. Друзі, я через 5 хвилин піду з Рокі гуляти. 100 раз писала. Ну так протаплюйте. Я ж просто, коли я про щось розмовляю, друзі, я не можу ж відповідати, поки я не закінчу свою думку. Ну як я можу не закінчити свою думку і відповідати? Я потім збиваюся і взагалі ні на що не відповідаю. Того почекайте і потім продублюйте, якщо я не відповім. Дякую. Вичинаю. Я не знаю, що це таке вичинаю. Я не знаю. Не знаю, чесно. Перший раз чую таке слово вичинаю. Я люблю булочку з маком, ага. Сама говорила так. Я говорила, може, починаю. А не вичинаю. Вичинаю. Ой-ой-ой-ой. Нас позвали на збори по боксу. Ну так це ж круто. Hi, Jay. Thank you. Починаю? Начинаю. Начинаю. Начать. Так, все, друзі, пішла я з Рокі гуляти, коротше. Тож, знову ця тема вегетаріанства, це капець якийсь. Okay, guys, I need to go. I need to walk in with my dog. See you a little later. Have a nice day, have a nice night, and bye-bye. Все, побачимось пізніше, друзі. Я пізніше зайду. Вже під вечір. Пішла гуляти з Рокі. До свидання. Бай-бай. Рогодисоціпінгенже. 很烫, 我的天哪, 然后就, 没办法用那个抖音跟 IG, 因为我亲家没有那个 WiFi, 所以我用我的手机, 然后给我的 iPad, 然后就是他, 我觉得, 手机觉得工作太多, 然后他就来。 算了。 你们告诉我弯路好吗? 可以听到我吗? 会看得到, 会听到吗? OK吗? 要卡卡的吗? 我不懂, 因为这边没有写, 但我知道我们录不好, 所以应该会吧。 安安, 晚安, 晚上好。 我忘记了，我买了一个 Mentos， 我买了一个那个糖果。